Ви знали, що в нас є понад 2000 контор, які займаються працевлаштуванням українців за кордоном? І до них йдуть ті, хто шукає кращих зарплат чи просто кращої долі. Ми думали, ну класна контора, типу будемо рекомендувати. І ми зрозуміли, що ми попали тоді. Так, цей випуск не про айтішників, яких перекуповують у Сан-Франциско за тисячі баксів на місяць. Цей випуск про тих, хто шукає роботу на європейських заводах і фабриках, тому що у їхньому місті гідної зарплати не знайти. Зрозуміло, що в коментарях зараз буде квалт. Ви рекламуєте виїзд за кордон. Проте люди мають право працювати, де хочеться. Ні, не рекламуємо. Так, мають право. Ні, нічого хорошого у виїзді за кордон немає. Так, нічого поганого теж. Це просто існує. Подобається нам це чи ні? Оці посередники з працевлаштування – це цілий ринок. Ми вирішили його дослідити, бо він якийсь мутнуватий. Може, не весь-весь, але загальне враження саме таке. Просто послухайте раптове відкровення одного з таких бізнесменів. В який спосіб людей в Чехії влаштовують тобі? Ну, як всі влаштовують? Незаконно, звісно, як знаєш, влаштовують. Тобто це незаконна діяльність? Ну, абсолютно, як у нас. 95% роботи, та ніхто не працює незаконно. На роботі за кордоном перебуває кілька мільйонів українців. Вони переказують сюди приблизно мільярд доларів щомісяця. Останніми роками це відчутно більше, ніж інвестує в Україну закордонний бізнес. Ми взагалі до пандемії вирвалися в рекордсмени за обсягом міжнародних переказів у Європі. Але шлях наших трудових мігрантів до цих заробітків ще той. І сама робота часто не робота мрії. І поки її знайдеш, ризикуєш втратити власні гроші. Близько 10 тисяч, там 9970 гривень. 450 євро. Або ще гірше. І випадки трудової експлуатації, сексуальної експлуатації, тобто торгівлі людьми. То як працює цей посередницький бізнес? І що треба знати, щоб не потрапити в халепу? А перед тим, як почнемо, велика подяка всім нашим патронам. І в Україні, і за кордоном. Бо завдяки вам ми щотижня розповідаємо про різні лохотрони. І сподіваємося, бережемо ваші гроші. Якщо хочете долучитись до нашої команди однодумців, лінк на підтримку каналу шукайте під цим відео. Вони зникли буквально отак, от за день там чи за два. Компанії-посередники, які влаштовують на роботу за кордоном, роблять це не на голому ентузіазмі. Їхні послуги платні. Дуже в середньому 200-500 баксів. За документи, перевезення, переговори з роботодавцем. Але ринок дикий. Якщо пощастить, клієнт поїде працювати. Якщо ні, хтось поїде відпочивати за гроші клієнта. Цього року так зникла компанія WorkHub. Зібрала гроші, а потім щезла зі зв'язку. Батько Максима Тишкевича був її клієнтом. Перестали виходити на зв'язок, всі телефони відключили, поудаляли профілі в Вайбері, в інших мережах. Фірма WorkHub розташовувалася десь в цьому будинку. Ну, зараз її тут немає. Нікуди не влаштувала ця фірма сотні людей і гроші не повернула. Знаєте, скільки саме не повернула? Адвокати потерпілих кажуть, що йдеться про мільйони гривень. Попередньо орієнтовно це близько 7 мільйонів гривень. Це так, як повідомлено було з органів Національної поліції. Багато ще хто думає звертатись. Минулого року точно так само десятки людей кинула компанія «Арілана». Обіцяла працевлаштування в Фінляндії, точно так само зібрала гроші, нікого нікуди не відправила і зникла. Це Максим. Його «Арілана» обіцяла відправити на кондитерську фабрику. Туди він не потрапив, зате влетів на 200 баксів. А це Ганна. Торік знайшла в інтернеті агентство F-Leaders, яке пропонувало роботу у США. Підписала угоду, переказала 450 євро, а далі керівник агентства увімкнув режим поза зоною досяжності. Я зараз уїхав, карантин, не можемо оформити, ну, ці от анкети, заявки, і, в общем, у нього все не получалось постоянно. Тобто зараз вони взагалі на зв'язок ніякий з вами більше не виходять? Так? Ні, не виходять. Контактні телефони WorkHub і тим більше Арілани не відповідають. І з попередніх офісів вони зникли. Телефон агентства F-Leaders також завжди недоступний. А їхнього офісу у бізнес-центрі, про який вони пишуть, просто немає.
Щороку одне і те саме. Посередники з працевлаштування за кордоном збирають з людей гроші і зникають. Кримінальні провадження відкриті, покараних немає. І чому б це мало всіх навчити? Привіт, це реклама. Але в нас немає рекламної інтеграції. Тоді це реклама нашої реклами. В нас офігезна реклама. Лише за місяць нас рекламувались Лун, Ствол, Куна, Кофілаб, Обжерки. Обжерки. Так ось, всі задоволені? Та що там задоволені? Щасливі в нас аудиторія, кияни, третина айтішники, щоб їм не бути щасливими. 400 тисяч переглядів на Авакові. 400 тисяч переглядів на Авакові. Не аргумент? Аргумент? Замовте в нас рекламу і нам не доведеться відправляти мокрика збирати полуниці в Польщі. А може і варто. Або навіть патрати форель Фінляндію, а від цього зрадіє Кива. Замов рекламу. Не дай Киві зрадіти. Рекламу замов. Посередник і ліцензія. Зводити трудових мігрантів із закордонними роботодавцями саме по собі не незаконно. Але діяльність специфічна. Тож, щоб її контролювати, держава запровадила ліцензування. Компанії, які надають такі послуги, зобов'язані мати ліцензію. Підкреслюю, зобов'язані. Цей вид діяльності, організація виїзду людей для роботи за кордон, вона є ліцензійною. Тому треба перевірити, чи є в компанії, яка пропонує посередницькі послуги, ця ліцензія. Друге, перевірити, чи розповсюджується дія дана ліцензія на країну, в яку людина хоче виїхати. Раніше ліцензії видавало Міністерство соцполітики, зараз Мінекономіки. Спеціально показуємо, ось сюди треба тицяти, щоб перевірити наявність ліцензії. Ліцензія – це хоч якась, хоча б мінімальна гарантія того, що компанія-посередник має документи на співпрацю із роботодавцем конкретної країни. Я кажу «мінімальна», тому що оця система державного контролю, вона загалом не передбачає, що держава контролює кожен крок, от все-все, що намагається продати вам агентство-посередник. Якщо фірма-посередник не має ліцензії на працевлаштування за кордоном або має на одну країну, а відправляє людей в іншу, ну то це перший дзвіночок. Ну як дзвіночок. Вона порушує законодавство і очікувати, що вона буде абсолютно чесною зі своїми клієнтами, ну, щонайменше ризиковано. Ні, може й буде, але може й ні. Запитувати у компанії-посередника номер ліцензії обов'язково. І потім перевіряти цей номер на сайті Мінекономіки. Дані завантажуються табличкою. І там же можна побачити, із якою саме країною посереднику дозволено співпрацювати. Фірма WorkHub, яка, за даними адвокатів, кинула людей на мільйони гривень, мала ліцензію на працевлаштування в Чехії. На Фінляндію – ні. Тому все, що ця фірма пропонувала в Фінляндії, від початку було сумнівним. А от в так званого агентства F-Leaders ліцензії немає взагалі. Але такі агентства-посередники можуть просто брехати про те, що в них ліцензія є. Ось приклад. У соцмережах начебто компанія Jobs.ua пропонує вакансії за кордоном. Ні, це не той сайт-агрегатор із вакансіями по Україні. Це просто хлопці чи хлопці і дівчата, які назвали свої сторінки у соцмережах знайомим словом і пишуть, що в них є ліцензія на працевлаштування за кордоном. Але цей номер ліцензії фейковий. Шукаємо його на сайті Мінекономіки і не знаходимо. Перепитуємо під виглядом клієнта у самої компанії, і та не здається, і знову відсилає нас до цього номеру ліцензії. Окей, тоді ми пишемо офіційний запит в Міністерство економіки і отримуємо чергове підтвердження. Такого номеру ліцензії не існує. Із реквізитами 445-43278 ліцензія на провадження господарської діяльності з посередництва у працевлаштуванні за кордоном не видавалась. Тобто компанія робить вигляд, що має ліцензію, а насправді не має. Що це означає? Як мінімум, що вона не дуже чистоплотна і вводить в оману вже на старті. Розмова із представником Jobs.ua про ліцензію виявилася без перебільшення феєричною. У нас була польська ліцензія прошлого року літа. Ну, ми там порвалися з моїм партнером, я отошел від дійсної, тобто він залишився, це ліцензія є без. Тобто у вас була польська ліцензія, то в який спосіб людей в Чехії влаштовуєте тобі? Ну, як всі влаштовують? Незаконно, звісно, як туди ще влаштовувати? Тобто це незаконна діяльність? Ну, абсолютно. Як у нас 95% агентств, які працюють, вони всі
всі працюють незаконно. Ще раз, у компанії немає ліцензії, але на своїх сторінках вона пише, що є. Для тих, хто думає, та що там ліцензія, може вони і без ліцензії мене кудись відправлять? Може і відправлять. Але якщо вам збрехали на самому початку, чому далі будуть чесними? Ну от, наприклад, історія Віталія. Він їздив на роботу в Чехію через щось, що називає себе Jobs.ua. Заплатив 450 євро і таки поїхав. Посередник не зник разом з грошима. Правда, враження від поїздки у Віталія залишилися такі собі. Він мав їхати у Карлові Вари, а в результаті групу привезли аж кудись під Брно. І в дорозі місце призначення мінялося декілька разів і виникали проблеми з правоохоронцями. Поляки зупиняють, знову ви не маєте права тут перебувати. І тоді вже так нормальна паніка почалася між нами, тому що ми їхали всі на офіційне працевлаштування. Ми платили кошти за те, щоб нам документи зробили. Ми без проблем мали це все переїхати, а тут вже починаючи в Чехію не їхали, вже маємо кучу проблем. Потім деякий час плювали в стелю, ну, в сенсі чекав. Потім почали працювати, але не всі і не регулярно. Ну і врешті навіть ті, що працювали, отримали далеко не всі гроші. А кожен день нам придумали нові історії, чому вони не віддадуть кошти. Заміна роботи вже після виїзду, проблеми з документами і зарплатою – це ті сюрпризи, на які часто скаржаться трудові мігранти, яких не кинули вже на старті і повезли хоч кудись. Потім почали ми в інтернеті шукати відгуки вже нарешті про цю фірму. Ми побачили, що там повний хаос по цій фірмі, куча негативних відгуків. І ми зрозуміли, що ми попали тоді. Побуду капітаном очевидність і зафіксую. Перевіряти ліцензію і читати відгуки важливо до того, як ви відправите комусь гроші чи відправитесь у невідоме із валізою. Перевіряти після не працює. О, і ще, не очікуйте, що таке агентство, коли пропонує вам зарплату, гарантує вам цю зарплату. Якщо пощастить, вас познайомлять із роботодавцем, а все решта – ваш клопіт. У мене 100 чоловік, допустим, працює в різних контактах, допустим, навіть фізично, як я можу контролювати кожну виплату своїх людей. І це ще не найстрашніші випадки. Міжнародна організація з міграції нерідко отримує шокуючі звернення. Причому, попри стереотипи, серед постраждалих часто чоловіки. Останніми роками значна частина постраждалих, тобто понад 70%, це чоловіки, які виїжджають великими групами, думають, що з ними нічого поганого не станеться, тому що звикли думати, що торгівля людьми – це щось там про жінок, дівчат, сексуальну експлуатацію. Ну, але зрештою все закінчується погано тим, що в них відбирають документи, закривають, не дозволяють виходити. Б'ють, залякують і потім не виплачують обіцяних грошей. Звісно, ті, хто організовує такі схеми, найменше зацікавлені у легалізації та контролі з боку держави. Тому відсутність ліцензії – настільки важливий показник. Останнім часом дуже поширеною є схема, коли люди приїжджають за кордон, але там їх ніхто не зустрічає. Вони в розпачі, вони напозичали коштів тут, щоб заплатити за квиток, щоб заплатити по посереднику. І там вже на місці, тут до них раптово підходить якийсь добродій чи добродійка, дуже часто з української громади, і ну, щиро пропонує допомогу влаштувати кудись на будівництво, чи сільське господарство, чи до когось додому на роботу. І ось, власне, тут і починається вже фактична експлуатація цих людей, тому що замість порятунку вони потрапляють в ту саму ситуацію експлуатації і торгівлі людьми. Роботодавці і документи. Щоб переконати співпрацювати з ними, посередники використовують не тільки фейкові ліцензії, а й типу трудові договори. Ну, така психологічна фішка, типу, дивіться, ось роботодавець, ось підпис, ось печатка, все гарантовано, давайте гроші. Батькові Максима компанія WorkHub надіслала тристоронній договір із заводом кави у Фінляндії і з крутою зарплатою. Виходило, мабуть, що 2, може більше тисячі євро за місяць, і це, ну,
такі гроші ти там в Польщі не заробиш. У договорі підпис і печатка фінського роботодавця. Представник заводу, воркхаб і ми. Причому вказана конкретно назва заводу, адреса заводу Фінляндії. А що це за завод? Називається він, Паулік. За свої послуги воркхаб взяв майже 10 тисяч. Офіційним переказом на банківський рахунок. Ми думали, класна контора, будемо рекомендувати. Батько Максима нікуди не поїхав, гроші не повернув. Представники фірми зникли, та і сама фірма теж. І навряд чи її керівництво зараз працює на кавовій фабриці. Бо зникли вони із грошима сотень людей. Фірма WorkHub була зареєстрована 3 роки тому. Продавала працевлаштування в Фінляндії, хоча ліцензію мала тільки на Чехію. І ця ліцензія зараз, до речі, теж вже анульована, але тільки після того, як гроші зникли. Ну а чи були справжніми ось ці трьохсторонні договори з фінською стороною, це зараз з'ясовує Нацполіція. Інша зникла фірма-посередник Арілана так само давала підписувати тристоронні угоди, нібито із підписом і печаткою фінського роботодавця. Ось такі. Чи можуть бути підробкою такі підписи і печатки? Запросто. Зробити це на кольоровому принтері не проблема. Фінський суспільний мовник якось окремий матеріал присвятив таким аферам із українцями. Там теж купа історій про те, як наші підписали подібні договори, перекинули гроші, а потім роботу так і не отримали, а посередники просто зникли. Підробити договори з іноземним роботодавцем взагалі не проблема. Достатньо мати кольоровий принтер. Проблема ці договори перевірити. У нас були лише опосередковані зачинки. Наприклад, те, що ось тут печатка чорно-біла, і в інтернеті ми знайшли інші зразки печатки цієї фірми. Але це ще не докази підробки. Щоб пересвідчитися, ми надіслали копії договорів 2 фінським роботодавцям, з якими пропонувала підписати договори фірма WorkHub. Запитали, чи ось це все справжнє. Відповіді, на жаль, не отримали. Пересічний громадянин, який десь живе в обласному центрі, який рідко стикається з такими ситуаціями, на мою думку, не міг здогадатися, що це шахрайство. Тому що в даному договорі є всі необхідні елементи договору. В цих угодах детально було прописано всі умови праці, робочий день, зарплата, відпочинок, проживання, оплата їжі, тобто всі важливі умови. Крім того, в цих угодах було прописано і навіть санкції, якщо WorkHub не відправить людину за кордон. Можна зв'язатися з приймаючою стороною і запитати, чи дійсно вони планують залучати робітників з України і чи дійсно вони співпрацюють з такою компанією. Так, можна спробувати зв'язатися із роботодавцем, але не факт, що вам дадуть відповідь. Тому хоча б пам'ятайте, такі договори ще не гарантія того, що посередник не розігрує спектакль. Їх легко підробити і важко перевірити. Аферисти часто використовують відомі закордонні підприємства просто як гачок. Тому переконатись потрібно не лише в тому, що таке підприємство є, а в тому, що воно справді шукає робітників. Передивитися вакансії на сайті цього підприємства. Вакансії цього підприємства на сайті біржі праці конкретної країни. Немає вашої вакансії? Вимагайте додаткових доказів у посередника. Оплата послуг. Мало хто знає, але українське законодавство забороняє посередникам брати гроші за працевлаштування до того, як це працевлаштування відбулося. Ліцензіат не має права отримувати від клієнтів плату за послуги з посередництва у працевлаштуванні за кордоном до підписання акта наданих послуг. В наших історіях, як ви бачили, люди платили гроші тут же, заздалегідь. Врешті або взагалі нікуди не їхали, або їхали і не отримували зароблено. Цього року Міністерство економіки анулювало 4 ліцензії агентств, які займалися працевлаштуванням за кордоном. Але цей ринок все одно буквально кишить шахраями. Тому шукайте першоджерела оголошень від роботодавців, а також ретельно перевіряйте посередника, ліцензії і відгуки. А як знаєте ще способи їх перевірки, пишіть у коментарях. Я знайшла агентство в інтернеті і все. А треба було знаходити відзиви, знаходити, з ким вони працювали, потім написати, узнати, уточнити. Чого я не зробив, просто зайти по пабліках в інтернеті, подивитися про фірму відгуки.
подивитись, почитати, запитати в інших людей. Краще за все, мабуть, як сарафанне радіо, познайомим, хто вже точно їздив, і він тобі скаже, що ця людина перевірена, і до нього ти можеш до неї звернутися. У міжнародній організації з міграції, до речі, допомагають не лише вирішувати проблеми, а й консультують перед прийняттям рішення. Можуть допомогти перевірити посередника. Безкоштовна гаряча лінія 527 з мобільного, вона працює для того, щоб надавати людям консультації з різних питань, пов'язаних з міграцією. Там можуть порадити, як перевірити ліцензію того саме посередника, на що потрібно звертати увагу при підписанні контракту, які правила безпечної подорожі. Оголошення про роботу за кордоном – штука ризикована, тож не віддавайте свої гроші шахраям. Краще перекиньте це відео знайомим, які задумуються про виїзд за кордон. А ще, якщо маєте ідеї для рубрики «Не ведись», пишіть їх у коментарі. Бо ми робимо ці відео для вас і разом з вами. Побачимось!